На початку зустрічі секретар міськради Сергій Маляренко і голова фракції партії регіонів Юрій Іванов дали зрозуміти представникам Ради Майдану, що вони готові до конструктивного діалогу. І в першу чергу щодо тих питань, які стосуються життєдіяльності нашого міста. У нас з вами розходяться мнення багато, да? Ну ви пам'ятаєте, коли були питання, стосуються міста, ми всі садились, договорились і голосували всі «за», коли це стосувалося городських питань, коли це стосувалося пенсій, коли це стосувалося бюджету і все. Комуністи не підтримували бюджет. Ну, вони таким образом... І ви не голосували бюджет. За бюджет, так? Да? Вот. Ну, у кожного є своє мнення, розумієте? І я вас не можу заставити за нього голосувати. Правильно ми робили, неправильно, але задача одна – для того, щоб люди отримали пенсії. Зараз, я думаю, нам треба говорити о том, що як ми можемо вместе работать, сосуществовать, и все делать так, чтобы в городе было спокойствие, чтобы жители нашего города были довольны нашей работой. Представники Ради Майдану вкотре оголосили свои вимоги. Мы звертаемся до вас розглянути питання про складання, дострокове складання своїх повноважень. Раз, вас як депутатів Криворізької міської ради, вас як секретаря Криворізької міської ради. І складання, дострокове складання повноважень Криворізького міського голови Вілкула. Крім того, у нас повернулося дуже погано з 90-х років, коли незаконні бандитські формування діють на території міста. А саме, так у нас так звані тетушки. Ми були свідками неодноразово того безладу, який і загрози, які створювали право, ну, скажімо, охороняємим інтересам мирних громадян, так звані незаконні збройні формування. Збройні в такому сенсі з травматичним оружієм, з палками, з бітами, які загрожували безпеці громадян. І це все робилося на території міста Кривого Рогу. За це ми вимагаємо відставки Шматова як начальника ОВД, без відправки його, порушення кримінальної справи, і відправка його на пенсію при порушенні кримінальної справи без виходних пособій і будь-яких пільг. Це друга, третя наша перемовина до вас. Четверта. Ми вимагаємо контроль над ДТРК ТРК «Руданий» та «Червоним вірником». В якому сенсі ми це розглядаємо? На сьогоднішній день, розуміючи, що є технічні можливості якісь у «Рудани», ми це розуміємо. Ми просимо дослухатися до наших пропозицій і в рамках технічних можливостей фактично щоденно або через день виділяти ефірний час для Ради Майдану, для наших пропозицій, для наших в будь-якому форматі. Далі, газетна площа у Червоному гірнику. Будь ласка, це теж. І, а також зміна керівників ТРК «Рудана» і «Червоного гірника». Редакція «Червоного гірника» і ТРК «Рудана» повинні бути люди, кандидатури яких ми узгоджуємо разом. Це наша така вимога. І останнє, це стосується пам'ятників. Віра Петрівна і депутати Криворізької міської ради, група «Майдан». Вони створили цю групу і вони звернулись до вас. У вас ця пропозиція є – демонтувати всі пам'ятники в одне місце. Політичне рішення по начальнику ОМВС Шматову – це політичне рішення. Для того, щоб воно було прийнято юридично, розглянути. І також я прошу підтримати депутатів від партії регіонів, щоб ви підтримали мою ініціативу, яку висловлюють Майдан. Я це буду озвучувати щодо внесення до порядку денного розгляд роботи, про роботу і засудження дій начальника ОМВС Шматова та звернутися до вищестоящого керівництва щодо заміни керівника складу міста. Я дуже прошу і вірю в те, що ви підтримаєте. Під час розмови Юрій Іванов озвучив рішення фракції партії регіонів щодо дій президента України Віктора Януковича, які призвели до загибелі людей у Києві. Я осудив дії екс-президента і те, що було допущено кровопролиття. Повірте мені, можете не вірити, але я як чоловік, неважливо, до якої фракції відношусь, але як чоловік я осуждаю дії президента, я говорю це відкрито, о тому, що було допущено кровопролиття. І ті люди, які погибли, мені дуже жаль, і я виражаю своє співчуття всім сім'ям погибших. Це я говорю відкрито, як чоловік.
Неважно, какая партия. Это было сказано фракции, есть это протокол заседания фракции. Фракция единогласно, все, кто присутствовали на фракции, проголосовали за. Що стосується начальника ОВС міста, у Сергія Маляренка є власна думка щодо вирішення цього питання. Согласно закону о міліції, согласно закону о прокуратурі, значить, раз в году, не реже, чем один раз в году, вони должны інформувати о своїй діяльності. И депутаты в своем решении не дают оценку его деятельности. А это не там наша есть, мы можем поднять прошлогоднее, да, там написано, что заслухали, да и все. И приняли до виду. Мы правильно понимаем, что да. Вы не хотите. Нет, я не к тому. Я к тому, что это не выполняется ежеминутно. Мы можем обратиться к Шматову с тем, чтобы он выступил на сессии. На сессии, не на пленарном. На сессии. Я почему утверждаю, это не может сделано быть вот сегодня, вот сейчас мы давай Шматова и давай будем выражать. На заседание постоянной комиссии, например, на сессии. На постоянных комиссиях это раздается, депутаты ознакомляются, смотрят, потом он выходит на пленарное и на пленарном он отчитывается. В том числе мы и вас пригласили, да, пожалуйста. А депутаты задают вопросы, отвечают, все, и потом выражают, ну, принимают до ведома. Ви можете Понимаете? Це вже почати розпочати в цьому напрямку, щоб ми могли людям сказати о тому, що ви згодні з тим, що треба Шматова заслухати, визнати? Ми згодні розглянути це при підготовці наступної сесії. На перемовинах також підіймалось питання надання приміщення у виконкомі міськради для майданівців. Необхідність створення наглядової ради. Ми всі розуміємо, що робота міста лежить на определених управліннях, які створені і ким вони возглавляються, ми всі прекрасно це розуміємо. Ми можемо найти понимание в том вопросе, чтобы некоторые люди, активисты от Рады Майдана, имели доступ, как наблюдатели, присутствовать при этих работах. После выступления исполняющего обязанности президента Турчинова, когда он четко сказал, что освободить все административные здания, значит, сегодня, как положено, по расписанию, все работники исполкома приступили к работе. И сегодня мы видим результат. Женщины вышли, смело работают, все. И если в здании будут находиться действительно посторонние люди, вот, подозрительные люди или как там дальше, да, вот, мы будем обращаться в 102 и заявлять о том, что нарушается закон. Сегодня все работают. Что касается второй половины вашего вопроса насчет того, чтобы смотреть. Давайте так, вот если человек будет работать, у него кто-то за спиной будет стоять, да, смотреть. Это вы сами понимаете, да? Вот. А то, чтобы сделать наглядовую раду, совершенно мы не против этого. Абсолютно. Наглядовая рада, я думаю, даже можно сделать специалистов по направлениям. Ну, допустим, кто-то, вот если человек там, допустим, ну, торгует в ларьке, да, и придет смотреть бюджет города, он просто этого не поймет. Да. Поэтому бюджет города должен смотреть бухгалтер, который знает большие бухгалтерии. Да? Вот. Если человек, допустим, имеет дачу там, и умеет садить картошку, это не значит, что он разбирается в тех же земельных вопросах города. Понимаете? Но мы готовы любого человека обучить, показать, дать наших специалистов и рассказать, почему так, а не так. Мы готовы. Давайте нам таких людей. Вплоть до того, что мы можем... Вот вы предлагали за постоянными комиссиями. Да. Я не заперечу. У нас 9 постоянных комиссий. Ну, да, мы можем готовить на вашего человека проекты, решений, которые мы выносим. Если ему что-то непонятно, я закреплю за ним специалиста, который будет объяснять. Вот он читает. А почему вот так они? Вот специалист есть, который готовит это решение, и он, естественно, за него полностью отвечает.